Ми почали з села Тилявки, це вже Тернопільська область, і мандрували до Дермані. Тобто в Тилявці жив Улас Самчук, а в Дермані народився, по свої дитячі роки провів. І через то приходили ще, були, мандрували в Гурбах, були в Антонівцях, там де штаб УПА і великі були патріотичні дійства. Ми мали нагоду як таборувати, так і в краєзнавчо проводити певну роботу. Зокрема, в Дермані відновлювали там хрести, не були різні трагічні і, скажімо, славетні події, вшановували і вояків УПА. І мали нагоду просто відпочити, погратися, покупатися.